всієї душі. Хай поряд буде доброта, здоров'я, хай небо буде завжди мирним, а сонечко світить яскраво. Бажаємо миру та добра, сонця і тепла, посмішок друзів та турботи близьких. Нехай збуваються всі мрії. Бажаю всім благополуччя, любові, мирного неба. Разом ми всі переможемо. Бажаю всім щасливого і мирного життя. Зовсім скоро ми зустрінемося з нашими друзями і будемо весело проводити час, як і раніше. Гей, друже, привіт! Я дуже рада тебе вітати у нашій школі. Я вже тут навчаюся 10 років і з упевненістю можу сказати, що в нас дуже крутий, креативний та дружелюбний колектив. Наші вчителі – це щось неймовірне. Кожен із них знаходить ключик абсолютно до кожного учня. Тому не бійтеся спитати в них якоїсь поради. Сподіваюся, що ми з тобою подружимося. Пиши, дзвони у будь-який момент. Бо зараз вкрай важливий обмін емоціями. Ми з тобою, ми підтримуємо, і це головне. Тому усього тобі найкращого. Чекаю на тебе. Так, всім привіт. Зараз хочу сказати небольші пожелання тим, хто перевелся в нашу школу із-за тяжелой сложившейся ситуации в стране, тем, кто пришлось переехать, уехать и войти в новые коллективы. Мы все понимаем, что это очень тяжело. Многие из наших друзей, знакомых и родных уехали и перевелись в новые коллективы, поэтому вы не волнуйтесь, что вас кто-то будет обижать, кто-то будет обзывать. Мы все с вами, так сказать, в одной лодке. Очень надеемся, и я точно знаю, вы найдете хороших друзей, знакомых, учителей. Вы сможете найти с кем что-то обсудить, сделать что-то новое, найти общие интересы. Вы сможете продолжить обучение в нашей школе с нашими детьми, и все будет хорошо у вас. Поверьте, не переживайте за это. От себя добавлю, что берегите себя, близких, и все будет Украина.